Напарника. Можна на цьому острівку, чи як воно називається, стоїть? Можна, да? Ні, ну я питаю, бо на ящик заспорив на ящик цього. Правил дорожнього руху є? Є. Який там пункт, що там читати? 15 розділ відкривайте. Називається зупинка стоянка. Ага, зрозуміло. То там в 15 розділі. Все написано. Все, дві пляшки ваші. Все, дякую. Ну, а дивіться, ще задам. Гриб так і робить вас, да, обласного? В смісі так, він такий став недавно? А, недавно став. Понятно. За начальник обласного дає. Інспектор, дивіться, ви почитайте правила і узнаєте, що це за островок. А це якщо... не островок безпеки. А що це таке? Це не островок безпеки, пан Олій. Ну, це направляючий островок. Конструктивно виділена вона платформа, яка позначена бордюрчику. Пересікати можна? А? Пересікати можна, а один. А в яких случаях можна? Для зупинки стоянки. Для зупинки стоянки можна пересікати її. Ну можна при обгоні, якщо рухається транспортний засіб, при об'їзді. Ну що не так? Якщо суцільна лінія, добре. Ви суцільно можете перейти. Добре. Слухайте ще питання, а що то гриб строїться чи що? В смислі? Ну в смислі, ну ви так сапаєте одного града, починає, стоїте з порушеннями, тут розводите. А на яку ж ви швидкість розводите людей? Не в смислі? Водіїв. Ну швидкість. Яка от, ми міряємо тут? Да. Скільки 110. Можна? 110. 110 можна? Да. А не розводите на більше чуть 80. Ні, чого ну я дивлюся відеоролики. Та не? Дивіться себе. Добренько, знає, хорошо. А чого ви самі? Де напарник? А? Де напарник? Гриби збере? По потребу пішов. Добре, давайте, щасливо. Щасливої дороги. Щасливо. А яка операція? База та кільце. Спільне відпрацювання спеціальниками митниці. Що що? Не понял. Спільне відпрацювання спеціальниками митниці. А з митниці? Да. Що, а-та, а-та-та.